Близько 11-ї години російська армія атакувала передмістя Херсона – Зеленівку. 11-10. А скільки прильотів? 9. Усо. Сарай, хата, особисто. Через влучання снаряду загорівся сарай. Надія розказує, її чоловіка госпіталізували, а їй допомогу медики надали на місці. Чоловіка тільки що теж забрали в лікарню, в нього контузія. Напередодні 5 листопада ввечері російські військові також атакували Зеленівку, розказав директор департаменту у справах ЗМІ та зв'язків із громадськістю Херсонської міської ради Денис Путінцев. Ввечері вчора знову був обстріл масований, постраждало щонайменше 4 будинки, один вщент будинок зруйнований, і мешканки цього будинку 42-го і 63-го років народження отримали поранення середньої ступені тяжкості, а наразі надана вся необхідна медична допомога. Ольга Ляшенко, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.